Сповідь розбійника. Я падший грішник, а ти є Бог святий. Я є розбійник, ти ж гріха не маєш. За тяжкий гріх вішу я на хресті, а ти за що тут кров'ю стікаєш? Губив я душі, не щадив людей, бивав словами й думками, й ділами. Не мав я милостів до старців і дітей, бо замість серця був у мене камінь. Я поступав жорстоко із людьми, які жили в неправді і лукавстві. Я думав, що я правильно живу, коли був сам суддею і виконавцем. Я відбирав життя, якого не давав, там скарби брав, де зовсім не трудився. До кори совісті я слухать не бажав, і Духу Божому ніколи не корився. Любив я зло, чого гріха таїть, усе життя був злим і безсердечним. Коли ж наблизилась розплати мить, то де й поділася моя безпечність. Усе життя я пригадав цю мить, і знаю, заслужив я кари, але чому цей праведник вісить? Чому святий із грішником у парі? За що ж тебе ці люди прокляли? Адже ти злого не вчинив нікому, тебе неначе вбивцею розп'яли. Ти ж раді нас пожертвував собою. Я падший грішник, але ти святий. Я недостоїн глянуть в твої очі, але прошу тебе у цю останню мить згадай мене, як прийдеш в царство, Отче. Згадай про грішника, що разом на хресті висів колись з тобою на Голгофі. Мене ти, Господи, помилуй і прости. Пошли моїй душі свій Божий мир і спокій. Сказав Ісус у відповідь йому: сьогодні будеш ти зі мною неодмінно. У царстві Божому, в небесному раю, бо я суддя, мої слова незмінні. Я бачу те, чого не бачать всі, скорботне серце, непідробну віру. Ти щиро каявся, я тебе простив. У вічність ти йдеш із Божим миром. Амінь.